Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Тому шляхетний Юда приніс жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Господи Боже, даруй мир душам усіх святих і праведних, які померли в Господі. Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь четверту серію програми «Чистилище. Пізнаємо вчення церкви». Я отець Клемент Мачадо. Минулого разу ми обговорювали, як отці церкви прийшли до певного означення поняття «чистилища», а також говорили про благальні заступницькі молитви за померлих. Сьогодні я хотів би пов'язати це з літургією. Як ви знаєте, літургія – це таке правило віри, що конкретно перенесено на живе покоління. Це те, що латиною звучить як «lex credendi», «lex orandi», тобто молитовне правило, що відображає правило віри, доктрину віри, віровчення. Lex означає правило або закон, наказ або заповідь. Таким чином, християнське покоління має завжди бути вірним християнському откровенню в Ісусі Христі. Християни знали, як треба ставитись до таїнств. Їх ще називали містеріями, таємними або сакраментум на латинському заході. Таїнства є серйозними, невід'ємними, істотними відображеннями віри. Не можна обійти нічого з того, що стосується віри, яку Христос передав своїй церкві. Тож літургія є одним із цих чистих джерел або свідком цього вчення. Давайте розглянемо ранню літургію церкви. Почнемо зі східної літургії. За часів апостолів, коли вони звершували Євхаристію, то творили спеціальну манеру поклоніння. Кожен апостол на свій спосіб святкував Господню вечерю. І все ж, вони завжди лишалися вірними найважливішим елементам. До таких елементів належали молитва за живих, а також заступництво за померлих. У Східній церкві є літургія, що присвячена спомену померлих. Це молитва за померлих. Також про померлих згадується під час різних молитовних богослужінь чи молебнів, які не обов'язково пов'язані з Євхаристією. Ми бачимо розвиток цілого корпусу молитов, присвячених виключно померлим. Я згадав апостольську конституцію, яка дає свідчення про чільне місце літургії серед східних християн. Літургія святого Василія Великого – одна з тих великих літургій, що практикується сотнями тисяч, якщо не мільйонами християн Сходу, завжди включала молитви чи благання за померлих, просячи Бога від імені всіх тих, хто відійшов із життя і заснув у надії на майбутнє воскресіння, оселити їх у місці світла, де смутку немає місця. Грецька мова є вельми красномовною, коли йдеться про спочинок. Слово «спокій» має значення дочасності, аж поки ми отримаємо вічний спокій, вічний спочинок, місце світла.
Більша частина меси, якщо не вся літургія Василія Великого, протягом століть лишалася вірною цій практиці. У літургії святого Кирила мовиться: «Пам'ятай, Господи, батьків наших православних архієпископів, патріархів, які померли, і всіх тих, чию пам'ять ми представляємо тобі, які спочивають у мирі та у вірі в Ісуса Христа». Господи, даруй їм і їхнім душам спочивання зі своїми батьками. Йдеться не просто про дочасне спочивання, а про вічний спокій. Саме тому сказано «спочивання зі своїми батьками». У коптській або єгипетській літургії грецькі чи арабські християни також закликали Господа під час Євхаристійної служби, а також у своїх молитвах, які ще називають літургією годин або часословом. Ефіопська літургія також містить таку молитву. «Ми молимо Тебе, Господи, за всіх тих, хто заснув, і за всіх, кому Ти дарував спокій». Літургія святого Якуба, яка прийшла до нас через халдейську або сирійську традицію, також має два особливі тексти – «Ордо Комуніс» – спільний обряд, і «Ордо Генераліс» – загальний обряд. Богослужіння, де мовиться «Пам'ятай, Господи, про тих, хто помер, і даруй спочивання тим, що зодягнулися в хрещення та яких ти допустив до свого престолу». Диякон часто продовжує цю молитву і додає, щоб ці душі були прийняті в Царство Боже, де вони можуть брати участь в бенкеті життя вічного, у Небесній Євхаристії. У літургії за чином святого Якова є характерна молитва. «Ось приношення звернене, і ось душі очищені. Хай спочивають у мирі всі померлі, бо ця жертва за них приноситься. Хай це приношення Богу за живих і померлих спокутує неправедність душі на відпущення їхніх гріхів». Знову ж таки, молячись за померлих, щоб вони були звільнені і очищені, літургія висловлює цим велике християнське вчення і практику, що проходить від самого серця Христа. Як ви помітили, східні отці церкви, як і східні літургії, не мали такого поняття про чистилище, як на Заході. Хоча вони дійсно вірили в молитву за померлих, проте були готові оскаржувати певні богословські поняття про чистилище, які сформулювала Західна церква та висловлювала протягом століть. У питанні чистилища Західна церква спирається на поняття про покарання, суд, у той час як Східна церква робить великий наголос на очищенні. Таким чином, чистилище в Західній церкві відображає всю реальність відкуплення, відшкодування за вчинені гріхи, розкаяння в них. Тоді як на Сході це являли радше як очищення в Божій любові. Це зумовило велику напругу, особливо в середні віки. Тоді відбулася велика схизма між Східною і Західною церквами у 1054 році в 11 столітті. Ми бачимо, що з часом ці позиції лише посилювались.
Давайте поговоримо далі, як східна літургія розвивалася протягом століть. У літургії, відомій як літургія Святого Петра, говориться: «Ми згадуємо всіх померлих і молимось за них, хоч де вони перебувають, за всіх людей з усіх країв, а передусім за тих, за кого справляємо цю євхаристійну жертву». The sacrifice, the Eucharistic sacrifice is offered. Це дуже цікаво, тому що на кожній святій месі ми можемо молитися за всіх, хто потребує невичерпного милосердя Божого. Ми знаємо, що на кожній Євхаристії на нас проливаються нескінченні благодаті. Ми знаємо, що меса актуалізує, робить присутньою в часі єдину жертву Ісуса Христа на хресті. Тому вона приноситься за всіх людей, усіх часів і всіх країн. Проте, може бути спеціальна згадка чи спеціальне приношення за одну або декілька осіб. Таким чином, велика жертва на Голгофі певним чином фокусується на душі однієї особи чи душах кількох осіб. Цей текст відсилає до великої реальності, яка розвивається і виражається в церкві. Тому звичай замовляти месу в індивідуальному намірі чи за кількох осіб став загальноприйнятним також у церквах східного обряду. І святий Климент Римський, і Климент Александрійський, один із Заходу, а другий зі Сходу, говорять про молитву. Святий Климент Римський робиться досить розпливчасто. Проте Климент Александрійський прямо пише про молитви за померлих, зокрема за душі окремих осіб. У літургії Якова з Саруга, єпископа Батнана, мовиться: «Пам'ятай, Господи, про тих, що заснули в істинній вірі від Адама і до тепер. Даруй, Господи, спочинок душам, яких ми згадуємо. Пиши їхні імена у свою книгу життя. Нехай усі люди приєднаються до них. Нехай усі, які не засуджені, не відкинуті чи не виключені з Твого царства, прийдуть до Тебе. Господи, нехай вони постануть перед Тобою вільними від усіх гріхів». У літургії Михаїла Сирійця та в кількох уривках інших сирійських літургій ми знову знаходимо згадку про померлих у вигляді загальної або ж індивідуальної молитви в їхньому намірі. У сакраментарії. Що таке сакраментарій? Католикам відомий месал, а інша його назва – сакраментарій. Це книга, яка містить загальноприйняті молитви, що використовується у літургії церкви. У відомому сирійському сакраментарії, віднайденому в минулому столітті, мовиться: «Ми молимось за упокій душі Твого слуги чи слугині. Нехай спочиває душа його в цілковитому мирі, на рясних зелених пасовиськах. Нехай його тіло воскресне останнього дня, який ти призначив». На Сході існують різні літургії. Тоді постає питання: а що ж можна сказати про західну літургію, про латинську традицію? The Latin tradition. Давайте відкриємо месал. Personal missalet
і подивимось на чин літургії сучасної римсько-католицької церкви. У першій євхаристійній молитві, яка відома ще як римський канон, і походить щонайменше з другого століття, тобто фактично з часів апостолів, вона лишається незмінною з другого століття. Ми молимось за померлих, коли доходимо до частини меси, що латиною називається «мементо», тобто «спомин померлих». Ми кажемо «пам'ятай про твого слугу» і називаємо особу, якого ти покликав до себе з цього світу. Чини, щоб той, який був з'єднаний з твоїм сином, подобою його смерті, також був з'єднаний з ним його воскресінням. Існує ще одна версія спомину, сучасніша версія цієї ж молитви. У ній ми говоримо «Пам'ятай також, Господи, про своїх слуг і слугинь» і називаємо тих людей, котрі перед нами відійшли зі знаком віри і покояться у сні миру. Ви вже помітили, що це є відносно незмінним у всій церкві протягом століть. Будь-які внесені зміни були лише поверхневими. Давайте подивимось на третю євхаристійну молитву. Що в ній сказано? У її мементо, або ж молитві за померлих, мовиться. «Поглянь, просимо, на приношення твоєї церкви, і розпізнавши жертву принесення, якої ти схотів умилостовитись, чини, щоб ми стали одним тілом і однією душею в Христі». Тут знову згадується єдина жертва Ісуса Христа на Голгофі, що стає присутньою на кожній Євхаристії. Далі в молитві звучить прохання про те, щоб ми мали життя вічне зі святими на небі, з Дівою Марією і самим Богом. Потім ми молимось за те, аби перебувати в єдності з Папою, єпископами, духовенством і всім народом Божим. Ми просимо, прийми милостиво до свого царства наших померлих братів і сестер та всіх, котрі подобались тобі та відійшли з цього світу. Отже, мовиться, або відійшли зі знаком віри, або відійшли з цього світу в мирі. Це означає ті, які міцно трималися віри, котрі трималися Божої благодаті, яка спонукала їх до навернення, покаяння та близькості з Богом. Давайте тепер поглянемо на четверту євхаристійну молитву. Що сказано в її спомині померлих? Після молитви за всю церкву, про єдність із папою, єпископами, духовенством та між всіма християнами, братами і сестрами, ми кажемо, пам'ятай про тих, які складають жертву, які тут присутні, про весь твій народ та всіх, хто щирим серцем шукає тебе. А далі йде молитва за померлих. Пам'ятай також про тих, що відійшли з цього світу в мирі Христовому. Знову ж таки, ми молимося не за всіх. Ми не молимося за тих, які не навернулися, не покаялися у своїх гріхах, не прийняли Бога в той чи інший спосіб. Ми говоримо, пам'ятай також про тих, що відійшли з цього світу в мирі Христовому, в мирі, у благодаті, у цій спасенній і дивовижній благодаті та вірі в Христа. Віра в Христа є необхідною, аби ваша молитва була дієвою. Та про всіх померлих, віру котрих знав тільки ти. З цього боку дуже цікаві похоронні літургії Римсько-католицької церкви, бо містять заступницьку молитву за померлих. Intercessory prayer on their behalf. Немає жодної такої церкви чи традиції, яка б стверджувала, ми не можемо заступатися молитвою за померлих. Тобто, що ми не можемо молитися одне за одного. Якщо ми живі, можемо молитися один за одного, то що нам заважає допомагати тим, хто покинув цей світ, але все ще має певні неспокутовані гріхи, прив'язаність до гріха. У латинській версії
В антифоні на вхід ми кажемо «Реквієм етернам дона ейс доміне, ет лукс перпетуа луцеат ейс». «Реквієм етернам», тобто вічне спочивання. «Вічне спочивання даєм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить». Якби ми знали, що вони спочивають у мирі або навпаки навіки засуджені, то не промовляли б цієї молитви з таким почуттям. У вступній молитві мовиться: «Боже, Отче Всемогутній, віруємо, що Твій Син помер і воскрес. Вчини своєю благодаттю, щоб Твій слуга, який заснув у Христі», молимось за тих, хто помер у Христі, не без Христа, без Його запрошення у своє життя, без благодаті, без віри, а за тих, хто помер у Христі, через Нього отримав радість воскресіння, через Христа, Господа нашого. Існує ще одна альтернативна версія цієї молитви. Молімося за померлого чи померлу, щоб Бог прийняв його чи її до вічного життя, котре заповідав йому їй під час святого хрещення. Знову ж таки, ми говоримо про віру і надію. Наші заступницькі молитви ще більш дієві, якщо ми знаємо, що померла особа, Михайло, Іван чи Марія, відійшла з цього світу з вірою і надією на Ісуса Христа. Допровадь його чи її до небесної вітчизни, де він чи вона вічно радітиме з тобою. У молитві над дарами, у літургії похорону мовиться: «Господи, прийми дари, які ми приносимо задля спасіння». Тобто це означає, що люди померли, але не отримали спасіння. І ми можемо молитися про їхнє спасіння. Насправді це означає, що вони отримали спасіння, але ще не здобули нагороди, яка їм належить. Вони не можуть користатися всією повнотою того, що шукали. Тож спасіння тут слід розуміти не в прямому значенні, а радше в другорядному. Звичайно, людина може заслужити спасіння лише за життя. Однак, якщо після смерті вона потребує очищення, то ще не досягла кінцевого пункту свого спасіння. У молитві після причастя сказано: «Господи Боже, Твій Син Ісус Христос, що дав нам таїнство своїх тіла і крові, щоб вести нас у нашій мандрівці до Твого царства, ми всі паломники, що мандруємо по життю. Нехай наш брат, сестра, який мав частку у Євхаристії, прийде на бенкет життя, що його Христос приготував для нас». Отже, ми заступаємося за померлих, які відійшли з цього світу, але чомусь не допущені на бенкет Христа. Вони все ще в дорозі. Ми бачимо тут дуже цікавий образ. Вони паломники. Вони все ще в дорозі. Принаймні, ми так припускаємо. Ось іще один з прикладів із літургії похорону. Це ще один антифон на вхід. Як Ісус помер і воскрес, так Отець воскресить того, хто помер у Христі. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі люди оживуть. Алілуя! Це похоронна меса у великодній період. А ось інша вступна молитва. «Господи, вислухай наші молитви. Воскресивши свого Сина з мертвих, Ти дав нам віру». Віра. Ми виправдані вірою, виправдані благодаттю, живою вірою, що приносить добрі плоди. Зміцни нашу надію, щоб наш брат чи сестра отримав участь у його воскресінні. Ось іще один приклад молитви на приношення дарів. «Господи, ми об'єднані в цьому таїнстві любов'ю до Ісуса Христа. Прийми ці дари і приведи нашого брата або сестру до слави Твого Сина». У молитві після причастя цій месі мовиться: «Господи Боже, хай смерть і воскресіння Христа, які ми відзначаємо в цій Євхаристії,
принесуть нашому братові чи сестрі мир твого вічного дому. Знову ж таки, ми не думаємо, що людина насолоджується повнотою небес, небесною славою. Натомість припускаємо, що вона в дорозі. Якщо існує можливість, що ця особа ще на шляху, то ми всіляко їй допомагаємо дійти до мети, коли молимось за неї. Давайте зараз помолимось. Господи Боже, через молитви і літургію Твоєї церкви Ти даєш нам велику впевненість у дієвості молитв за померлих. Усю довіру та всі молитви звертаємо до Тебе, який живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Прощаюся з вами до наступного разу.